У ніч на 21 квітня на території всієї України оголошували повітряну тривогу. Ворог атакував нашу країну іранськими дронами. Запустили 12 шахедів. 8 з них вдалося збити нашим силам ППО. Один безпілотник вдарив по Полтавщині. Є руйнування цивільної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Ще один поцілив в об'єкти інфраструктури на Вінниччині. Інформації про руйнування та постраждалих поки немає. Також загарбники влаштували 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по українських бійцях та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед мирних жителів. 63 рази росіяни обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 247 снарядів з різного озброєння. Херсон ворог атакував 4 рази, випустивши по місту 13 снарядів. Минулої доби через російську агресію 2 людини загинули, ще 3 отримали поранення різного ступеня тяжкості. У вогні цієї ночі була і Дніпропетровщина. З важкої артилерії ворог обстріляв Нікопольський район. Влучив по Мирівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Вкрай складна ситуація на Донеччині. На Горлівському напрямку одна людина загинула у Часово-Ярській громаді. У Бахмуті зруйновано 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Ще 2 будинки пошкоджено у Торецькій громаді. Костянтинівка зазнала удару ракетами С-300, пошкоджено недобудову. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, ще одного поранили. Ще 630 російських вояк вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Таку кількість окупантів наші захисники відправили до пекла лише за минулу добу. Всього з початку повномасштабного вторгнення українські сили ліквідували понад 185 тисяч ворогів. Масштабні втрати має російська армія і в техніці. Бійці сил спеціальних операцій знищили новітній російський танк Т-90. Військові виставили протитанкові міни ТМ-62 на одному з напрямків, а танк окупантів успішно на них підірвався. Наступне відео не менш гарне. Ввечері 20 квітня у російському Білгороді стався вибух. Впав авіаційний боєприпас із винищувача-бомбардувальника Су-34 повітряно-космічних сил РФ. На відео видно, як снаряд спочатку входить у землю, а потім приблизно через 20 секунд спалахує. Внаслідок вибуху пошкоджено 4 квартири і кілька автомобілів, постраждали 3 людини. Додам, що вибух був такої сили, що в квартири людей через вікна позалітала земля, а на дах супермаркету закинуло авто. Тепер рятувальники займаються його евакуацією.